вас в ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки тижня, що минає, у студії Тамара Приходько. Отож, про найцікавіше та найважливіше далі коротко. В Україні розпочалася четверта хвиля мобілізації. В зону бойових дій готується їхати начальник міського відділу міліції Остап Білайчук. З Івано-Франківщини у зону АТО вже відбули працівники державної служби боротьби з економічною злочинністю. Люструвати коломийських суддів хочуть львів'яни. Коломияни вшанували герої Небесної Сотні. Тепер про це більш детально. В Україні розпочалася четверта хвиля мобілізації. Більше 200 осіб із Коломиї та району будуть відправлені за 3 місяці на службу. Підготовчі заходи Коломийський військкомат розпочинає вже 20 січня. Перша відправка триватиме із 29 січня до 2 лютого. Деталі призову моя колега Галина Досин розпитала у військового комісара Олега Пархоменка. Згідно із законом, усі заходи стосовно мобілізації покладено на органи державної влади та місцевого самоврядування. У районі цим займаються безпосередньо сільські ради. Саме тому голів запросили у місцевий військкомат для отримання списків призовників та додаткової інформації щодо мобілізації. Комісар повідомив присутнім, що у 2015 році часткова мобілізація в Україні триватиме 210 діб. Четверта хвиля розпочинається 20 січня та матиме 90 днів, розділена на 2 етапи. Взагалі-то по загальна кількість мобілізації оцих 210 діб, а четверта хвиля вона буде 90 діб. Ми маємо планове завдання понад 200 чоловік. Ця четверта хвиля вона розбита на 2 етапи. Перший етап, другий етап. Перший етап вже починається з 20 числа. Дається спочатку 8 діб для проведення оповіщення, збору військовозобов'язаних та проведення медичної комісії. Потім дається ще 5 діб для відправки тих військовозобов'язаних, які будуть придатні для відправки у військові частини. Ми попередньо вже відібрали тих людей, маємо наряди на тих людей. Тобто це є спеціалісти, які в основному служили в армії, визначені військово-облікові спеціальності, які потрібні. Ми відпрацювали списки тих. Зараз, сьогодні ми видамо ці списки по сільським селищним радам і будемо завтрашнього дня починати це оповіщення. Ми на сьогоднішній день відпрацювали таких 2 види повісток. Перше, от то, що ми зараз в першому етапі будемо робити, це повідомлення про, таке запрошення військовий комісаріат. Це там і чітко вказано, що ви запрошуєтесь такого-то числа для вивчення облікових чи уточнення облікових даних та проходження медичної комісії. Тільки після того, як людина прийшла до нас, пройшла цю медичну комісію, визнана придатним, призначена якусь команду, буде отримана повістка, в якій конкретно вказано, на яке число прибути військовий комісаріат для відправки військову частину. З 29 січня до 2 лютого пройде перша відправка призовників у військові частини. Далі 25 днів триватиме їхня підготовка у навчальних центрах, інформує комісар. Ні одна людина, яка не буде підготовлена, так як і заявлено міністром оборони, керівництвом держави, що кожна людина має бути навчена, одіта, взута, забезпечена засобами індивідуального захисту, після цього вона має бути відправлена або в зону антитерористичної операції, або в інше місце. Значить, 25 діб, як я сказав, будуть проводитись навчання, потім 15 діб ще буде проводитись бойове злагодження, вже безпосередньо військових частин. Ми будемо призивати переважно до 50 років. Значить, це можуть бути і чоловіки, і жінки, які проходили службу, які не проходили службу, бо ми будемо направляти і в навчальні центри, там, де їх буде перепідготовка. Як показували наступну попередні хвилі, що були люди, які 52-58 років, то такі люди можуть бути призвані до 60 років тільки в добровільному порядку. Він прийшов, написав заяву, що я особисто хочу, і тоді він буде відправлятися. Військово-облікові спеціальності – це в основному мотострілкові, як раніше були, піхотні спеціальності, інженерно-сапьорні підрозділи, артилерія, механіки-водії БТРів, БМП, танків, самохідних установок. Не підлягають призову. Це громадяни, які визнані непридатними або обмежено придатними в мирний час, або непридатний в мирний час, обмежено придатний в воєнний час. До півроку надається така відстрочка. Далі це громадяни, які мають на своєму утриманні 3 і більше дітей. Тобто, але дітей неповнолітніх, до 18 років. Громадяни, які заброньовані за національною економікою України. Громадяни, на піклуванні яких знаходяться інваліди.
Олег Пархоменко каже, у них на обліку ресурс військовозобов'язаних достатній. Інше питання – чи йтимуть до війська добровільно ці люди. Аналіз 3 хвиль мобілізації у минулому році показує, що активність населення спадає. А ще комісар пояснює, що мобілізація стосується не тільки військовозобов'язаних. Якщо оголошена мобілізація часткова, це вже не є добровольно. Тобто є закон України, ми всі громадяни України мусимо це виконувати. Тобто, ну, я не хочу нікого лякати, але є і заходи, скажімо так, впливу для того, щоб виконати цей закон. Ну, якщо брати там адміністративне покарання, вплоть до кримінальної відповідальності, це є від штрафів до, саме максимально, це до 5 років позбавлення волі. Дуже багато є, скажімо так, вплив такі через засоби масової інформації з метою зірвати ті всі заходи мобілізації. Тобто, от ті заяви, які в інтернеті пишуть, що прийди, напиши заяву військовий комісаріат, і ми юристи, ми там адвокати, ми тобі поможемо. Тобто людина, яка пише таку заяву, вона свідомо, скажімо так, для прокуратури, для правоохоронних органів підписує собі вирок. Призовник повинен особисто отримати повістку та розписатися, розповідає комісар. Якщо він на роботі, незалежно чи в Україні, чи за кордоном, рідні мають повідомити представника сільради, який приніс повістку, про точну адресу призовника. Що треба записати у відомості? У випадку, якщо призовник переховується вдома і сільрада про це знає, повістку мають приносити ще з 3 свідками та складати відповідний акт на місці, який і здадуть у військкомат. А далі військові задіюватимуть інші методи впливу на призовника. У деяких селах знайти призовників складно, а добровольці закінчилися, кажуть війти. Проблеми, звичайно, можуть виникати, не всі люди можуть зрозуміти. Дехто є, розуміє, дехто думає, що я, наприклад, маю свій, як то кажуть, приватний батальйон. Це не моя забаганка, це ситуація в державі, і з цієї ситуації мусимо виходити якось всі разом. Просто-напросто писали документи, що людина не хоче брати цю повістку у руки. Писали акт, передавали відповідно правоохоронні органи. Звичайно, це не дуже добре, тому що моя робота ніби захищати своїх людей, а виходить, що... Що я їх підставляю. Добре би йшли воювати воєнні спеціалісти, ті, що були кадровими воєнними, ті, що були кадровими міліціонерами, ті, що мали стосунки зі зброєю. І, наприклад, держава їм платила певний час зарплату, вийшли пільгово на пенсію. Добре, щоб вони перші, у першій хвилі, ті, що знають, як воювати і що це таке. Поживемо, побачимо. На жаль, ми, українці, дуже сильно захищаємо себе на кухні і вдома. Ну, але я думаю, що все ж таки люди повинні зрозуміти, що ніхто не буде нас захищати, якщо ми самі себе не захистимо. Як повідомив раніше міністр оборони Степан Полторак, по Україні за час цієї хвилі мобілізації, яка проходитиме у 2 етапи, призиватимуть відповідно 24 та 26 тисяч осіб. Кількість мобілізованих складе 50 тисяч. У разі ускладнення ситуації передбачено ще 2 хвилі мобілізації, під час яких можуть призвати ще приблизно 54 тисячі людей – 13,5 у квітні-червні та 40 у липні-вересні. Люди дарма нарікають на міліцію, адже правоохоронці служать у зоні АТО на рівні зі всіма, стверджує начальник Коломийської міліції Остап Білейчук. Каже, його підлеглі від початку АТО на бойових позиціях. Загалом з Прикарпаття більше 600 міліціонерів були на сході. Є загиблі, поранені та зниклі безвісти. З Коломиї, окрім особового складу, там служать 2 заступники начальника. Більше того, в зону бойових дій готується їхати й сам керівник міськвідділу міліції Остап Білейчук. Я би хотів нагадати всім, що оголошена 4-та хвиля мобілізації згідно указу президента України. І обов'язок кожного виконати свій обов'язок перед нашою державою. Щодо того, що висловлюють люди незадоволення, жителі нашого міста і Коломийського району, що міліція, а також інші правоохоронні органи не беруть участі в антитерористичній операції. Хотів би зауважити на тому, що на даний момент тільки з Коломийського міського відділу міліції участь взяли 21 працівник. З початку антитерористичної операції близько 600 чоловік з цілого управління внутрішніх справ взяли також участь в даній операції. Крім того, є загиблі, не хотілося б згадувати, але є ці цифри, є 10 загиблих працівників, 8 безвісти зникли, 31 отримали поранення. На даний момент всі працівники Коломийського міського відділу, а також і управління внутрішніх справ готові взяти участь в антитерористичній операції. Щомісячно проводиться ротація
в зоні антитерористичної операції в різних містах. Це і міста, і Маріуполь, і Волноваха, і Лисичанськ, і Курахово, інші міста, де визначає нам керівництво нести службу. Я би хотів сказати щодо матеріального забезпечення. У нас свідомий народ, свідомі люди. Значить, крім того, що нас управління забезпечує матеріальним забезпеченням, спеціальними засобами, зброєю, також жителі міста Коломиї і району допомагають і продовольством, допомагають і одягом, допомагають теплими речами, і громадські організації, активісти, і прості жителі приходять і кажуть, ми просто хочемо допомогти, і допомагають. І ми однозначно готові віддати життя за нашу державу, перш за все, взяти участь в антитерористичній операції, будемо брати і виконувати будь-які завдання, які будуть поставлені перед нами. Зауваження є правильне з боку і підлеглих, і інших громадян, що керівництво не бере участь в антитерористичній операції. Хочу також запевнити, що я особисто візьму участь в антитерористичній операції, і на даний момент моїх два заступники вже взяли участь в даній операції і продовжує керівний склад однозначно і будуть ротацію проводити, і будуть брати участь, і будуть виконувати бойові завдання під час здійснення будь-яких наказів. З Івано-Франківщини у зону антитерористичної операції відбули працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю. Співробітники міліцейського підрозділу поїхали у Донецьку та Луганську області. До складу загону увійшли представники цієї служби з обласного УМВС і територіальних підрозділів краю, зокрема із Коломиї. Крім того, на схід відбули 10 працівників оперативних підрозділів Прикарпатської міліції, де також є коломияни. А додому на ротацію повернулися бійці батальйону Івано-Франківськ. Прибулих вже традиційно зустрічали хлібом сіллю та з оркестром. З Маріуполя правоохоронці прибули о 2-й годині ночі. Незважаючи на пізній час, їх біля обласного управління міліції з нетерпінням очікували сотні івано-франківців, родичі, керівники УМВС та колеги по службі. Прибулих вже традиційно зустрічали хлібом сіллю та оркестром. Зона АТО прибув без зауважень, доповідав командир загону підполковник міліції Кабінський. Здравствуйте, товариші! Здравствуйте! Вільно! З нетерпінням очікує зустрічі Володимир Теслюк. Він чекає сина Дмитра. Молодший сержант вже двічі побував у Маріуполі. Батько розповідає про сина з гордістю, але на очах у чоловіка сльози. Зустрічав сина, вже вдруге був в Маріуполі, в зоні АТО. Чекав з нетерпінням, звичайно, переживав, хвилювався. Хвилювалася вся сім'я, вся родина. Очільник Прикарпатської міліції Микола Семенишин подякував бійцям за відмінну службу. Він зазначив, що високий професіоналізм івано-франківських правоохоронців відзначила Донецька громада, а заохоченням – керівники Донецької міліції. Мені дуже приємно, що міліція Прикарпаття в зоні АТО проявляє активність щодо запобігання, профілактики та розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів. В цілому, сьогодні зранку ми продовжуємо ротацію, відправляємо чергові зведені загони. Дух сьогодні в колективі надзвичайно високий. Особовий склад міліції Прикарпаття готовий в подальшому до любих поставлених завдань керівництвом держави, уряду. Командир зведеного загону, підполковник міліції Іван Кавінський, висловив вдячність за постійну підтримку та теплу зустріч. Розповів про завдання, які виконували у Маріуполі. Зведений загін Івано-Франківського управління внутрішніх справ знаходився на особливо важливих об'єктах в місті Маріуполі, а саме блокпост охорони особливо важливих об'єктів, а саме це мостів, лікарня, а також водоканал. Під час знаходження його на протязі місяця підрозділом зведеного загону було розкрито ряд особливо тяжких злочинів, а також тяжких злочинів, за що було начальником управління оголошено всім працівникам без виключення подяки, а також двом працівникам вручено телевізор, годинник за розкриття ряду особливо тяжких злочинів. За достойну службу усіх бійців загону нагородили грамотами та грошовими преміями. Зважаючи на те, що усі новорічні та різдвяні свята вони провели далеко від Івано-Франківщини, найкращим подарунком для них стала спільна колядка. Ова радість стала,
Продемонструвати коломийських суддів хочуть львів'яни. В Коломиї мала відбутися акція, мета якої – переглянути діяльність голови суду Володимира П'ятковського. Основний організатор пікету – громадянська кампанія «Платформа вільних людей». Проте захід не відбувся. Біля міськрайонного суду було людно. Напередодні громадські організації Львова та Івано-Франківська вирішили пролюструвати головного суддю Коломиї Володимира П'ятковського. Але біля установи зібралися ще й місцеві активісти. Вони кажуть, суддів треба перевірити на чесність, але це повинні робити місцеві громади. Громадські організації, вони повинні відкривати щиро, відкрито і працювати не кулуарно десь в себе на місцях, а з громадою. До наших суддів у всіх є запитання, і це не стосується тільки одного суду. Коломийщини чи там ще якось. Тобто це є проблема всіх суддів в нашій державі. І її потрібно все ж таки, починати з реформування судів. Сьогодні мало відбутися, на мій погляд і на погляд моїх товаришів, чисто заказна акція, де повинні були скомпрометовані в першу чергу громада міста Коломиї. Ось, яку не поставили ні до відома. Такі питання повинні обговорюватися на вічах, на зборах, вивчатися дійсно, чи існують якісь проблеми громади і суддійства. Ми не захищаємо жодного суддю. Звичайно, суддів треба люструвати. Але чому, якщо у нас є організації свої, Чорна сотня, самооборона, є правий сектор, ми можемо самі зняти і самі люструвати. Нам не потрібно, щоб заїжджали сюди незнайомі люди і наводили нам порядок у нашому місті. Ми хочемо з ними поспілкуватися, що за люди такі цікаві, кого вони відстоюють, кого вони хочуть поставити на це місце, якщо вони хочуть голову суду зняти. Знаєте, всі судді зараз не люстровані, всіх треба люструвати. Але будемо люструвати в своєму місті самі. Основні організатори запланованого пікету на акцію не з'явилися. Проте ми зв'язалися з ними телефоном. Голова громадянської компанії «Платформа вільних людей» Любомир Пелих пояснив. До них начебто дзвонили коломияни та представники громадських організацій і скаржилися на неправомірні та корупційні дії судді Володимира П'ятковського. Тому вони змушені були відреагувати. До мене звернулися громадські активісти. Питання сприяння люстрації голови Коломийського міськрайонного суду, посудові діяльності якого, вбачаються ознаки упередженості, корумпованості і інших багато незрозумілих питань стосовно його функціонування на посаді. Подавали заявку на проведення пікету, але вчора я відвідав Коломию, подав заяву про відмову і перенесення даного заходу, оскільки у зв'язку з тим, що я сьогодні мав зустрічатися з головою Львівської обласної державної адміністрації. Отримали підтримку Центральної ради сотень Майдану і Координаційної ради Майдану міста Києва. В рамках загальної ілюстрації суддівства, в контексті перезавантаження судової влади, повернення довіри до влади і судової гілки загалом. Наразі Любомир Пелих пояснив, чому не приїхав до Коломиї. Йому терміново треба було прийти на засідання до голови Львівської обласної державної адміністрації, тому цей захід перенесли поки на невизначений термін. Головний суддя Володимир П'ятковський наразі на лікарняному. Коломияни вшанували Небесну Сотню. Рік тому на Євромайдані тодішня влада вбила перших патріотів. Обидва – Сергій Нігоян та Михайло Жизневський – не були українцями, проте захищали саме нашу державу. У місті відбулося віче, де згадали усіх героїв. Минає рік із дня трагічних подій у Києві, зокрема на вулицях Грушевського та Інститутській. Рівно рік тому тодішня влада дала наказ вбивати патріотів України. До 19 січня Євромайдан був місцем безпеки українців, а вже потім став місцем масових убивств. 19 січня на Майдані зібралося дуже багато людей в знак протесту проти драконівських законів 16 січня. І почали люди вимагати одного лідера від опозиції. Тоді Арсеній Яценюк заявив, що лідером є український народ, а хто вимагає іншого лідера, той провокатор. Український народ, зрозумівши це як натяк, взявся і пішов на Грушевського. І фактично це стало переломним моментом. І з того часу почалася активна фаза діяльності Майдану. І Майдан уже почав радикальніші свої дії і радикальніші вимоги. Проте тоді й загинули перші патріоти України. Це були перші втрати кращих синів держави. Що змінилося за рік? Які здобутки?
прибутки мають прості українці, чи є відповідальною вже начебто наша українська влада. Про це говорили на відчі в Коломиї. На даний час ми маємо нашу майданівську владу, але, на жаль, ми не виконали того, що прагнула Небесна Сотня. Вічі розпочали молитвою за Україну, мир та спокій у нашій державі. Священники помолилися за вічний спокій невинно убитих чоловіків та попросили у Всевишнього здоров'я для патріотів та якнайшвидшого припинення війни. Відвідай смирених рабів твоїх, що до твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому зім'ян твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки, знищити державу нашу українську. Також навіть оголосили вимоги до народних депутатів, які повинні виконати свої обіцянки перед українським народом, і які були озвучені напередодні виборів. Це саме стосується того, щоб президент нарешті продав свій бізнес. Це стосується того, щоб Верховна Рада нарешті скасувала депутатську недоторканність, а не спекулювала нею на кожних виборах, і щоб політичні партії не будували свою виборчу кампанію на популістичному гаслі скасування недоторканності. Вона має бути скасована раз назавжди, і це питання повинно бути закрите. Реформи, які нам обіцяли, також повинні бути проведені. Пригадав події минулорічної давнини депутат Коломийської міської ради, координатор Коломиян на Євромайдані Геннадій Романюк. Активіст добре пам'ятає, що відбувалося у січні та лютому 2014-го, та каже, спогади надто гнітючі. Нашим керівникам трьом, це був Яценюк, Тягнибак, Кличко, вимагали від них, щоб вони визначили, щоб вони були рішучими. І ось зібралося 12 січня вічі мільйонне, де вимагають дій не відбулося. Знову ж таки, на самий Йордан 19 січня величезне вічі. Народ знову скандує, вимагає лідера. Яценюк підходить до мікрофону і каже: ми не лідери, лідер – український народ. Український народ зрозумів і пішов на Грушевську. Закликав всіх на Грушевську йти правий сектор. Тут є представники правого сектора, я їх вітаю. Вони вклали свій великий внесок в нашу перемогу. Представники самооборони так само пішли із прапорами самооборони на Грушевську штурмувати кабінет міністрів. Наша 14-та сотня. Ми робили успішні дії, проривалися. У мене ще по сьогодні зберігається міліцейський кийок трофейний. Але прибігли представники наших лідерів по рубі і сказали: забрати прапори самооборони – це провокація. Проте назад ніхто не пішов, пригадує пан Романюк. Активістів назвали провокаторами, уже пізніше їх назвали героями. Тепер, каже депутат, не хотілося брати штурмом Верховну Раду, Кабінет міністрів та приміщення адміністрації президента. Участь у вічі взяли представники багатьох активних громадських організацій Коломиї. Вони кажуть, боротися за Україну доведеться ще не один день, але впадати у відчай не варто. Головне бути разом і разом іти до мети. Для нас це було все несподівано, тому що ми не думали, що ця бандитська влада, яка тоді правила, що дійсно буде так з нами вчиняти. Ну, на жаль, так сталося. Ми не повинні забувати цих героїв і завжди пам'ятати про них. Ми змінили владу. Вони змінили ми систему. Від імені бійців нашого батальйону, добровольчого українського корпусу, хочу подякувати вам за підтримку, за нашу підтримку. Адже ви знаєте, наш батальйон навіть не має державного визнання, ніякого статусу. Хлопці борються без всякого забезпечення, винагороди і так далі. Після прийняття диктаторських законів 16 січня ми, українські націоналісти, вирішили робити активні дії. Навіть озвучили звернення до президента України, до Кабінету міністрів та голови Верховної Ради. Там, зокрема, зазначили, нині Україна переживає найскладніші часи. Коломияни все розуміють, але без впровадження економічних реформ та виконання обіцянок подолати корупцію та припинити усі зв'язки з Росією, подальший розквіт України неможливий. Звернулися активісти і до міської влади та депутатів. Учасники мітингу «Владу, почуй голос громади» вимагають звільнити із займаних посад тих, хто керував при режимі Януковича, та прийняти бюджет Коломиї без зменшення фінансування освітніх та культурних закладів. І у другій частині випуску поговоримо про таке.
Бюджет Коломиї у 2015-му мав би бути чи не найкращим за роки незалежності України. Вартість залізничних квитків до літа зросте на 20%. У Коломийсько-Чернівецькій єпархії стартував рік митрополита Андрея Шептицького. У Гвізці провели благодійний ярмарок робіт вихованців місцевої школи-інтернату. Коломийські ліцеїсти повернулися з Польщі. Тиждень наша делегація перебувала у Гміні Гнівіно. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття представили унікальний різдвяний обряд, поширений у Криву Рівні. Бюджет Коломиї у 2015 році буде чи не найкращим за роки незалежності України. Його повинні забезпечити нові податки. Щоправда, усі вони надходитимуть на казначейські рахунки. І якщо казначейство не працюватиме належним чином, то це, безумовно, негативно вплине на збагачення місцевої скарбниці. Про це розповів міський голова Ігор Слюзар Надії Ніплюхіній. Нагадаємо, з січня 2015 року коломияни сплачуватимуть 7 нових податків. На це є відповідний закон України, прийнятий в офіційному Києві. Щоправда, відрахування лягають на плечі звичайних людей. Лише одне на розкіш, зокрема авто, стосується багатіїв. Усі податки залишаться на місцях. На жаль, поки що працює казначейство. І ми маємо право по змінах до бюджетного кодексу тільки для бюджету розвитку відкривати рахунки в державному банку. Ну, у нас є він один Ощадбанк, фактично, який працює. Але змісту в цьому нема, бо гроші надходять все одно на казначейський рахунок, а потім перераховуєш собі на свій банк, ну, на рахунок державного банку. Тобто все одно, якщо казначейство не буде працювати, ми будемо все одно заблоковані. Проте дебати тривають. Бюджетний кодекс передбачає не менше 10% спрямовувати на бюджет розвитку. Нині мова йде про трохи більше як 6 мільйонів гривень, розповідає міський голова. Маємо таку надію, що 5 мільйонів ми вже сьогодні бачимо, здобудемо з продажу майна землі. При теперішньому курсі валюти багато підприємців приймають рішення викуповувати землю. Якраз викуп землі забезпечить нам продовження ремонту доріг, садочків, шкіл. В принципі, вже сьогодні бюджет розвитку становить майже 12 мільйонів, потреби ми маємо в 16 мільйонів. Я думаю, ми тих ще 4 мільйони знайдемо в бюджеті. Поповнюватиметься міський бюджет від паркування в Коломиї. У нас встановлені паркомати, де власники автівок повинні сплачувати за тимчасову стоянку свого транспортного засобу гроші. Поки це роблять далеко не всі, але порушників чекатиме штраф. Податок з паркування. Він у нас сьогодні становить 0,03% від мінімальної зарплати. Поки що йдуть дебати, пропонують депутати підняти, але це виліться в піднятті ціни за паркування. На жаль, іншого виходу не буде. Я думаю, що ми залишимо на тому ж рівні, що є. Законодавство передбачає встановлювати паркомати, і ми їх вже встановили 5 штук паркоматів. А найбільша печаль в тому, що люди в нас поки що не дисципліновані і самі не йдуть до паркомата. І біля кожного паркомата ми ще зараз отримуємо людину, що є дуже недобре, бо, в принципі, це видатки, які законодавство не передбачає. Найвища влада заспокоює українців мільйонними надходженнями від інших країн. Ці гроші начебто мали покращити нашу економіку. Водночас складе на плечі простих українців безліч витрат та відрахувань. Не за горами ще й чергові підвищення оплати за світло та газ. Скільки тягарів зможуть витримати люди, покаже лише час. Черговий подарунок від «Укрзалізниці». В першому півріччі вартість залізничних квитків до літа цього року зросте на 20%. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кава. Напередодні компанія ще й скоротила кілька залізничних потягів. Більш детально про це Богдан Малецький. Індексація вартості планується в 3 етапи і відбудеться у першій половині поточного року, повідомив міністр. При цьому він заявив, що підвищення тарифів на пасажирські залізничні перевезення неможливе без помітного підвищення якості надання послуг. Це означає, що має зрости рівень комфорту у вагонах та якість обслуговування пасажирів. Нагадаємо, що минулого року залізничні квитки подорожчали на 10%. При цьому кількість пасажирських перевезень скоротилася на майже 9%, що завдало «Укрзалізниці» збитків на майже 8 мільйонів гривень. Також для скорочення витрат компанія прийняла рішення скасувати 6 пар поїздів. Серед них і один, який відправлявся із Івано-Франківська.
231-й курсував до Дніпропетровська. Натомість ще один потяг додатково призначено із Києва до Прикарпатського обласного центру. Це зроблено у зв'язку із збільшенням пасажиропотоку до Карпат. У рейс поїзд вирушить із Києва 23 січня о 22:23, а у зворотньому напрямку 25 січня о 20:00. Поїздом зможуть скористатися також мешканці Козятина, Вінниці, Хмельницького, Тернополя та Львова. Поїзд курсуватиме у складі 18 вагонів, купе, плацкарт та люкс. Це 732 місця. Зміни торкнулися і поїзда Одеса-Чернівці. Як вже повідомлялося, його не скасовуватимуть, але потяг номер 135-136 Одеса-Чернівці курсуватиме через день. А до цього курсував щоденно. З Одеси поїзд відправлятиметься з 1 лютого по непарних, а з Чернівців – з 2 лютого по парних числах. У Коломийсько-Чернівецькій єпархії стартував рік митрополита Андрея Шептицького. Урочистості, зокрема божественна літургія та наукова конференція, відбулися у Катедральному соборі Преображення Христового. Цього ж дня присутнім презентували фільм про світлої пам'яті владику Миколу Сімкайла. Деталі від Мар'яни Мацьків. В житті Української греко-католицької церкви в 20 столітті немає жодної ділянки, яка б не була позначена особою митрополита Шептицького. Його працею, його молитвою, жертовністю, а головне його пастир. Мудрістю. Рік Андрея Шептицького відзначатимуть у кожній єпархії УГКЦ. Цього разу урочистості відбулися у Коломиї. І в Франківську, і у Львові, і в Києві, кругом, де є наші єпархії, і в Америці, і в Австралії, кругом, де є наша церква. Ми будемо в цьому році згадувати пам'ять митрополита Андрея Шептицького, як він багато припрацювався, присвятив свого життя для розбудови і церкви, і для розбудови і державності для нашого українського народу. Митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин розповів, що життя Андрея Шептицького безпосередньо пов'язане із Прикарпаттям. Бував він навіть у Коломиї. Митрополит Андрій Шептицький розпочинав своє духовне служіння як єпископ від нас Станіславова, Станіславівської єпархії. А також він особисто був і в Коломиї, і в Коломиї був, як і єпископ Станіславівський мав відвідини, але і був ще, крім того, на Коломийщині і на Совгорах зустрічався з нашими людьми, з нашими гуцулами зустрічався, і навіть писав листи до них. Це є історично збережено. Цей рік греко-католицька церква проголосила роком Андрея Шептицького не випадково і дуже символічно. Найперше, саме у цей час відзначають 150-ті роковини митрополита. Ну а друге, Шептицький своєю діяльністю, як ніхто інший, показав, як треба поводитись в церкві у час війни, говорить доктор канонічного права отець Андрій Танасійчук. Це був той лідер, котрий вмів поєднати два невидимих світ, видимий світ і невидимий світ. На його часи склалися тяжкі політичні події в Україні. Перша світова війна, Друга світова війна, різні внутрішні так само ситуації, зв'язані з нашою державою. І все ж таки особа митрополита вміла об'єднувати всіх. Об'єднувати політики, об'єднувати простих звичайних християн, об'єднувати всі церкви. Був тим об'єднуючим мостом українського суспільства. Він, будучи у Львові у час Другої світової війни, мірятував євреїв. За це можна було поплатитися життям, можна було розстріляним бути. Але він мав ту мужність і фактично він своє життя так жертвував. А Господь Бог, який керує всіма справами, нашим життям в тому числі, він якраз і дозволив йому той своє життя покласти на той жертовник любові. Приклад з митрополита Шептицького варто брати не лише церковним діячам. У його житті, вчинках та доробку можна знайти багато відповідей на запитання, що зараз турбують Україну, переконаний єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії владика Василь Івасюк. Особливо маємо молитися до цього нашого великого українця, великого митрополита, що він нам дав тої мудрості пройти через ті терні до зірок. Він, до речі, написав в 32-33 роках книгу «Божа мудрість». Це дуже рідко є, що в світі можна знайти, хто може писати про Божу мудрість. Знаєте? А він це написав. І ось тої мудрості ми в нього просимо для влади, для наших воїнів, для духовенства, щоб з тої ситуації вийти по-божому, бо по-людськи то є майже неможливо.
Владика Василь Івасюк очолив божественну літургію у соборі. До речі, у єпископа подвійне свято цього дня він відзначив ще й свій 55-річний ювілей. Після богослужіння всі присутні перемістились у нижній храм. Там відбулась наукова конференція. З доповідями виступали голова міськрайонного товариства просвіта Василь Глаголюк, директор Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук та священник з Буковини отець Валерій Сиротюк. На завершення відбулась презентація фільму «У жінки Миколаєвої Ниви» про владику Миколу Сімкайла. На показ із Івано-Франківська приїхали автори стрічки, голова обласної організації Національної спілки журналістів Вікторія Плахта, директор школи журналістики Наталія Димніч, а також ініціатор зйомок товариш покійного владики Степан Долик. Ми, в принципі, хотіли показати владику Миколая як багатогранну особистість. Не просто як священника, як душпастиря, як владику, а, в принципі, справді, як такого будівничого церкви, будівничої, б навіть сказала, не побоялася держави. Тому що взяти стільки на його рахунку добрих, гарних, чудових справ, то просто справді людина, яка заслуговує на такий пошанівок. Мар'яна Мацька, Андрій Гарашчук для програми «Події НТК». У Гвізці провели благодійний ярмарок робіт вихованців місцевої школи-інтернату. На заході виставили роботи з глини, бісеру, картини, глиняні глечики та приладдя для кухні. Окрім того, що присутні могли придбати виставлені на продаж лоти, у приміщенні встановили й скриньку для благодійних пожертв. Більше про виставку – Богдан Малецький. Ціни на вироби учнів встановили невисокі. Головна мета – щоб люди змогли їх придбати. Директор школи-інтернату Надія Вахняк каже, що ні колектив, ні діти не можуть спокійно спостерігати за подіями на сході країни. Найперша ідея виникла в зв'язку з ситуацією, яку переживає наша країна. Дана виставка в нас постійно діюча. Ми у нас у школі, в стінах школи-інтернату є, вона змінюється, бо діти працюють. У нас основна увага приділяється в школі вихованню трудовому, бо діти з особливими потребами. Але багато чуємо, читаємо, бачимо, як скільки людей хоче допомогти тим людям, які на сході, і тим, які тут оплакують тих, що загинули. Ми вирішили оці організувати таку виставку, щоб якось чимось допомогти і теж внести свій вклад. Підтримує її і педагог-організатор навчального закладу. Вчителька каже, що діти активно взялися за організацію виставки. Шкода, що зараз вихованців установи немає, бо у них канікули. Однак після повернення діти обов'язково дізнаються, хто придбав їхні вироби. Ці гроші усі перейдуть учасникам АТО або їм сім'ям. І це всі дитячі вироби, які зроблені дитячими руками. У фоє місцевого будинку культури доволі людно. І гвіздецькі тілахи, і їхні матусі вибирають, що придбати для своєї оселі. Серед відвідувачів і гості з Тернопільщини. Кажуть, що без покупки сьогодні із виставки не підуть. Всі ми розуміємо, що це дуже важливо, дуже актуально, дуже зараз важке становище на війні, на фронті, як ми бачимо кожен день по телебаченню. Через це проводити це дуже важливо. Я планувала купити якісь вишивки. Взагалі я працюю в педагогічному коледжі в місті Кременці на Тернопільщині. І в нас є оце все рукоділля, там воно розвинуте. Через те я хотіла ще перейняти досвід, крім того, в школі-інтернаті, і щось придбати. Всі лоти, які продають, одразу ж залишаються без цінників. Однак із виставки їх не забирають, щоб люди могли побачити витвори дітей. Загалом лише за кілька годин вдалося зібрати понад 4,5 тисячі гривень. Ці кошти передадуть воїнам АТО. З гостя Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». Коломийські ліцеїсти повернулися з Польщі. Тиждень наша делегація перебувала у Гміні Гнівіно. Такі поїздки відбуваються у рамках угоди між нашим природничо-математичним ліцеєм та польською гімназією. Ця співпраця триває вже 5 років і продовжиться далі, адже обидві сторони підписали домовленість ще на 5 років. Зустрічі із західним сусідом мають не тільки пізнавальний характер. Щороку по кілька коломийських випускників залишаються навчатися в Речі Посполитій. Враженнями від цієї поїздки діти поділилися з Галиною Досин. Цього року Коломийський природничо-математичний ліцей запросили до Польщі на урочисту подію. Гімназії, з якою співпрацює наш заклад, присвоювали ім'я Ігнасія Лукашевича, видатного польського вченого, хіміка, фармацевта, винахідника газової лампи. На святкування запросили близько 500 осіб. Серед них староста повіту Вейгеровського Габріела Лісіус, куратор Поморського управління освіти Ельжбетта Вашіленко, а також поважний друг коломиян від гміни Гнівіно Збігнів Вальчик. Хочемо вас всіх запевнити, що ми серцем і душею з вами.
Усіх запрошених запросили взяти участь у дуже почесній місії. Посвячення штандартів. Це було дуже урочисто, і нам навіть вручили таке посвідчення, таке подяка, що ми є як хресні батьки цього штандарту їхньої школи. Ну, це всі гості, які були, це 12 людей, які там так урочисто цвяшок убивали в цей прапор. Це було дуже гарно. Діти наші дуже захоплені дивилися на це. Після офіційної частини проводили науково-розважальні заходи, а завершили урочистості коломияни. Ліцеїсти вітали присутніх українською та польською мовами, співали, танцювали, а також колядували. Це подяка за те, що ми приїхали на це свято і взяли участь у таких урочистостях присвоєння звання Ігнасія Лукашевича. Для коломиян поляки організували цікаву пізнавальну програму. Цього разу було по 2-3 екскурсії щодня. Шестикласник Володимир вже вдруге в Польщі, але вражень знову має через край. Каже, саме перша поїздка у Польщу спонукала його до вивчення польської мови. Вважає, що для українців вона доступна. Сам вже знає її на 9-10 балів. Тим паче у Коломийському ліцеї, згідно з навчальною програмою, другу іноземну мову вивчають саме польську. Мені сподобалось, ми були у Кашубі, там ми бачили багато чого занесеного в книгу рекордів Гіннеса. Ми бачили різні будинки, бачили дім догори ногами, бачили найдовшу у світі дошку 46 метрів, бачили найбільший у світі рояль. Ще декілька разів поїхати, поспілкуватися. Ну, є бажання. Восьмикласниця Віталія знайшла у Польщі багато друзів. Тепер спілкуються у соцмережах та за допомогою скайпу. Дівчині так сподобалася сусідня країна, що почала замислюватися, чи не поїхати туди вчитися. А поки що захоплено розповідає про побачені дивовижі. Найбільше мене вразило місто Гдиня. Ми там побували в експериментальному центрі, де ми могли побачити досліди з фізики, з хімії, з біології, з різних наук. Ми спостерігали за організмом людини. Там було надзвичайно цікаво, ми відчули це все на собі, ми були вражені. І ми дізналися, що наука може бути цікавою. Ми також побували на Балтійському морі. Ну, ми там були, але там, ну, просто там дуже гарно. Там зима, холодно, вітер, але нам нічого це не мішало, щоб цим вдохновитись. Так. Ми спілкувалися з поляками. Поляки – надзвичайні люди, з ними цікаво спілкуватись, нам організували спільну дискотеку. Для Максима Лисишина Польща – це взагалі перша поїздка за кордон. Особливо вразила архітектура Гданська. А ще захоплений самими поляками. Їхня культура близька хлопцеві, тому хоче вчитися саме у Польщі. Адже знає, що польські навчальні заклади дають дуже високий рівень підготовки, особливо фізико-математичного спрямування. Мені дуже сподобалась Польща, її європейський підхід до всього, зовсім інші люди. Мені сподобалось дуже поспілкуватися з поляками. Я люблю познавати нові культури, нових людей. Вони є дуже активними людьми. Мені було цікаво з ними побачитись, узнати про їхнє життя. Співпраця Коломийського ліцею та польської гімназії триває вже 5 років і продовжиться далі. Адже обидві сторони підписали домовленість ще на 5 років. А це означає, що для нашої молоді є цікаві перспективи. В угоді, яку ми продовжили цього року з польською стороною, вже є прописано, що наші діти запрошуються на навчання і на роботу у Польщу. Ми дуже вдячні пані директорці Маріолі Навроцькій і Вуйту, пану Збітніву Валчику, за чудову організацію нашого відпочинку, всьому педагогічному колективу, особливо гіду нашої екскурсії пані Оксані, за те, що вони так цікаво організували наш відпочинок. Легінська колядка з плєсом. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття представили унікальний різдвяний обряд, поширений у Криворівні Верховинського району. Театралізоване дійство показав коломиянам франківський колектив «Світовид» обласної організації «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Приїхала на захід і музикознавець Леся Турянська, головна дослідниця та хранителька гуцульської коляди з плєсом. Дай людям забити, що ми йдемо.
Коляду слухав Франко, Грушевський, Хоткевич та Шухевич. Відомий режисер Сергій Параджанов захоплювався нею. В захваті від цього гуцульського різдвяного обряду і франківський музикознавець, член Національної спілки композиторів України, багатолітній викладач музичного училища імені Дениса Січинського Леся Турянська. У 1989 році жінка очолила експедицію на Верховинщину від Академії наук. Саме тоді відкрила для себе дивовижну легінську коляду з плєсом. Уявіть собі, красота, гори срібні, сині, такі блистять брилянтами. І згори спускаються стрімбітою з рогами колядники, і то приступають, то відступають, і з тим плєсом. Я була зачарована. Тоді зразу почала записувати і ті записи. Я потім використовувала в своїй педагогічній роботі, я розказувала студентам, що таке чудо збереглося. Ще не один раз пані Турянська разом зі своїми студентами їхала на Гуцульщину записувати давні колядки. Як колядувати можна кілька годин без зупинку, так само можна і кілька годин говорити про цю давню традицію. Тож музикознавець доповнила захід цікавою лекцією. Я одержима цією колядою, я вважаю, що це найкраща коляда. Криворівня чи не єдине гуцульське село, де повністю збереглися різдвяні традиції. Легінська коляда з плєсом тут досі прославляє народження Христа та щороку збирає багато туристів, розповідає парох Криворівні отець Іван Рибарук. У нас є 9 присілків і 9 колядницьких партій ходить. Якщо враховувати ще сусіднє село Бережниця, яке до нашої сільської ради, там ще 2 партії, тобто в нашому селі 11 колядницьких партій, тут десь майже до 130 колядників, десь так приблизно. Це дуже файно. Хотілося, щоб це в кожному селі було. І кожен докладається, як може. Я як священник, сільський голова, колядники самі. Ну і родини підтримуються, дуже важливо, щоб сім'я підтримувала так само. Тому що на ці дні хлопці йдуть від хати, ну, майже круглодобово їх немає. У Коломиї ж криворівнянську коляду представляли франківчани. Науково-просвітницьке товариство «Світовид» обласної організації «Просвіта» імені Тараса Шевченка відмінно передало весь колорит коляди з пританцьовуванням. Вона має глибокий зміст, духовний зміст. І не тільки християнський, а навіть і язичницький. Бо наш народ жив і до Христа, і наші люди були і до того часу сповідували духовні цінності. І по тій причині вона нас дуже зацікавила. Дуже щиро. Це було видно по очах їхніх, по голосу, навіть по тому хвилюванню, яке було в них. Ну, для того, щоб чути автентику, треба бути на місці. І тому я дякую хлопцям за те, що вони дають можливість тим, хто не може приїхати на Гуцульщину з різних причин, все-таки торкнутися. Криворівнянська легінська коляда з плєсом вперше звучала у Коломийському національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Директор закладу Ярослава Ткачук подякувала гостям та вручила символічні подарунки. Ці колядки, які несуть у собі надзвичайно такі архаїчні пласти традиційної коляди. В них ми бачимо елементи ще язичної культури, які органічно переплилися, власне, із колядкою християнською, величальними колядками, де прославляється народження Ісуса Христа, Його велич і так далі. А Ісус Христос найголощує, Божу вічність нам подарує, дозволить нам мирно на світі жити, а нашу землю оборонити. У Коломиї виступав голос країни. Переможець відомого телевізійного проєкту Павло Табаков презентував коломиянам концертну програму «Різдво для двох». Захід зібрав майже повну залу людей. Була там і моя колега Мар'яна Мацьків. Добрий вечір тобі, пане господар, радуйся, ой, радуйся, землі син Божий народився. Україна.
Український співак, музикант, композитор та аранжувальник Павло Табаков вперше представив сольну програму у Коломиї. Про його творчість тут знають ще з телепроекту «Шанс», де Павло здобув перемогу. Також разом зі своїм октетом «Орфей» він дійшов до півфіналу другого сезону шоу «Україна має талант». Потім брав участь у національному відборі Євробачення. Ну і одне з найбільших досягнень Табакова – перемога у телепроекті «Голос країни 2». Запросила туди мене, ну, по суті, Тоня Матвієнко. Та, от вона позвонила, каже, Паш, та ми були, класно, не пошкодуєш, йди. Я кажу, слухай, у мене вже 4 своїх альбоми, у мене вже свої концерти, а навіщо вона мені? Вона каже, ну спробуй, це ж нічого не варто тобі. Та? Я спробував, попав до Діани Арбєніної, дуже тішуся, що саме до неї. Після аншлагів у Львові та Києві святково-концертну програму Павла Табакова «Різдво для двох» почують у містечках Західної України. Коломия – перше місто, яке прийняло музикантів. «Різдво для двох», тобто сама назва говорить про те, що це різдвяна романтика. Ми будемо розповідати практично, так? Розповідати про те, як це Різдво може бути дуже милим, гармонійним, як для людей, які будуть в залі, воно може відбитися в їхніх душах. На концерті співак виконував колядки, щедрівки та різдвяні пісні. Для коломиян також була прем'єра пісні «Мирне Різдво». Не обійшлось на концерті і без попурі з пісень легендарного гурту «Квін», пісні реквієму «Небесну сотню, Господи, прийми» та романтичних авторських композицій Павла Табакова. Моя музика, вона називається «Красиво». Оце одним словом, це красиво. Тобто я сам, по суті, естет, знаєте, я вихований на хорошій музиці, і на класичній, і на джазовій, і на естрадній. От, тому я хочу, щоб було красиво, щоб люди отримали великий позитив всередину, та? І щоб вони з ним довго йшли, от не тільки з залу виходили, але ще тиждень-два вони з ним жили, з тим позитивом. Якісна музика, висока виконавська майстерність та неймовірна душевність зігріли серця коломиян. Тож на різдвяному концерті глядачі із задоволенням підспівували артисту та двічі викликали його на біс. Хочу побажати, щоб нарешті правда і стабільність прийшла на нашу неньку Україну, щоб у всіх нарешті засяяли очі. Будьте, будь ласка, щасливими. І на завершення випуску новини спорту. У Коломиї перебуває національна збірна України з боксу. Третій тиждень найсильніші боксери країни займаються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». На січневий навчально-тренувальний збір у столицю Покуття вони приїжджають уже багато років поспіль. На одному із тренувань побувала моя колега Мар'яна Мацьків. Павло Огнеслав Іщенко з Херсона боксом займається з 9 років. Зараз йому 22. Серед найбільших спортивних досягнень – дворазове чемпіонство Європи та участь в Олімпійських іграх. Зараз хлопець у складі національної збірної тренується у Коломиї. Такі люди, як Іван Ярославович та його команда, вони роблять все можливе для того, щоб не тільки бокс, а й спорт в нашій країні не тільки не вмирав, а ще й розвивався. Нас тут прийняли всіх добре дуже, так по-домашньому, харчують. Не знаю, навіть розважальні якісь програми для нас придумують. Із задоволенням у Коломию на навчально-тренувальний збір приїхав і 25-річний харківський важковик Єгор Плевако, чемпіон Європи в категорії до 22 років та призер чемпіонату світу серед молоді. В Коломиї дуже добре, тут дуже гарно у вас, ми вже не перший збір тут проводимо. Це для мене третій по за рахунком. І нам це дуже подобається, працюємо на фізо. Розвиваємо свої силові качества. У Коломиї національна збірна приїхала не всім складом. Інша частина – отамани – зараз тренуються в Києві, розповідає Дмитро Сосновський,
Головний тренер збірної України ділиться, що Писанкове місто створює чудові умови для навчально-тренувальних зборів. Перш за все база, умова, закономірно люба підготовка, вона це створення умови. Тут прекрасна база, хороше харчування, хороший відпочинок. І ми можемо виконати певні об'єми навантажень, які нам потрібні для того, щоб ми могли успішно провести рік. Тому ми вже на протязі багатьох років починаємо цей навчально-тренувальний збір тут, в Коломиї. Коломияни завжди раді гостям, особливо таким поважним, каже заслужений тренер України з боксу Іван Данилишин. Звісно, організація навчально-тренувальних зборів потребує чималих зусиль. Вагомими є підтримка місцевої федерації боксу та меценатів. У нас вже традиційно. Звідси виїжджає олімпійська збірна і на чемпіонати Європи, і світу. І в них завжди, це є така мека боксу, звідки вони стартують, і в них успішні результати потім вже і на міжнародному рівні. Всі збори, які по боксу проходять у нас в місті Коломиї, ми завжди допомагаємо. І фінансово, і просто підкласти десь плече потрібно, тому що не завжди виходить у нашої держави підтримати наших спортсменів. А фонд якраз створений для того, щоб підтримувати спорт в нашому місті Коломиї. Що не менш важливо, із учасниками національної збірної мають можливість тренуватися і юні коломийські боксери. Для них це дуже цінний досвід. Тренуються, звісно, складно, тому що це все ж таки дорослі вже чоловіки. Нам з ними важко, але ми стараємося, втягаємося в їхній темп. Стараємося працювати. Ми дивимося, як вони стоять на снарядах, в парах. Ми набираємося досвіду. І так тренуємося, і деколи разом з ними на кросах бігаємо. Досвід тут не перевершений, тому що тут знаходяться кращі боксери. Я навіть би не сказав, що Україна, а і світу. Це є лідери світового боксу. І тут наші хлопці, ці менші, середній вік, старший вік, це такого досвіду вони не набудуть ніде. Боксерам не байдуже, що відбувається в Україні, зазначає головний тренер національної збірної Дмитро Сосновський. Багато спортсменів зараз воюють на сході, тож своїх побратимів вони обіцяють потішити призовими місцями на майбутніх чемпіонатах. Ну і на сьогодні все. Це були найцікавіші та найважливіші події тижня. Прощаюся з вами і нагадую, що всю інформацію можна переглядати у зручний для вас час на сайті телеканалу НТК та слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво. Миру вам та спокою і лише хороших новин. Побачимось.